Близько 25 працівників, дизайнерів, архітекторів, проджект-менеджерів, більше 50 неймовірних проєктів протягом останніх 2 років діяльності, бажання розвиватись та відточувати свої вміння в цій сфері – це те, що дозволяє нам гарантувати успішне втілення проєкту для вас. Як ми розповідали у попередньому відео, дизайн-проєкт – це невід'ємна частина ремонту чи то будівельного процесу в цілому. Він надасть вам відповіді на усі ключові питання щодо ремонтних робіт. Розробку проєкту зазвичай ми розпочинаємо з вивчення ваших побажань та обмірів на об'єкті, щоб перевірити усі розміри, місця підведення комунікацій та інші технічні особливості. За бажанням проводимо перепланування, пропонуємо декілька варіантів можливого розміщення кімнат, зон та меблів вашої майбутньої оселі. Наступним кроком йде робота з пошуку стилю, кольорова гама, загальний настрій та смак. Реалізувавши більше 50 проєктів, ми напрацювали певну методологію, яка допомагає швидше визначити ваші потреби та запропонувати оптимальні рішення. Результатом нашої спільної роботи будуть візуалізації – фотореалістичні зображення, які дадуть вам чітке розуміння, як виглядатиме кожна кімната. На основі візуалізації розробляються супровідні технічні креслення, які є запорукою того, щоб проєкт можна було втілити в життя. Маючи проєкт, можете сміло розпочинати ремонтні роботи. Про те, скільки часу це займає, яка вартість розробки такого проєкту, ви зможете дізнатись, заповнивши форму поруч з відео.